На Тернопільщині саме сезон дощів, а це означає, що час вирушати на грибне полювання. Василь Ільчишин – грибник зі стажем. У лісах поблизу Залістів, що за 38 кілометрів від Тернополя, він збирає гриби з дитинства. Напевно, з народження збираю гриби, бо виріс в селі, і як і в кожному селі, не тільки в селі, це традиція. Ну просто це такий спосіб і релаксу, і відволіктися від буденності. Складаний ніж і кошик – обов'язкові атрибути грибника. Чому кошик? Бо можна з відром, але збирають зрілі гриби. І коли ти їх носиш в кошику, то через оце сице розсіваються спори грибів і так якби зерна, які потім проростають. І розносяться так само по лісі, розмножуються гриби. Він розповідає, гриби часто ростуть грубками. Рядовка лілейна називається. Вона дуже... має виражений грибний запах. Це вже переріс гриб, от. Він вже червивий, він вже не годиться для споживання. Он є опеньок, осінній гарний. Вони мають таку тут під шапочкою таку ватку чи павутинку. І натрапляємо на такий от грибний пеньок. Їх сушать на ниточку, на голку, населяють такі маленькі, сушать і на Різдво пісний борщ із сушеними опеньками. У нас готують така традиція вже багато років. Це гриби-говорушки. Їх часто плутають, особливо недосвідчені грибники, з лисичками. Вони дуже подібні на лисичок, але це не лисички, це умовно їстівний гриб. Грибник розповідає, умовно їстівні гриби теж можна споживати, але попередньо їх потрібно добре проварити. Згодом знаходимо ще й панський гриб. І навіть гливи, такі як магазинні. І от головний об'єкт нашого полювання – білий гриб. Його потрібно зривати, ніби викручуючи із землі. І... чистити. І головне правило грибника – кожен гриб у руки беремо, та не кожен у кошик кладемо. А от яких грибів збирати не варто, Василь пояснює. В основному отруйні гриби – це пластинчасті. Вони мають під шапкою пластинку отаку. І я тим, хто не знає грибів, я їм кажу, що взагалі не збирайте. Бо навіть і сироїжка, ну як можна, вона червона, але і мухомор теж червоний. І теж пластинчастий під низом, і можна переплутати. Це от отруйний гриб, його можна часто переплутати з опеньком. Опеньки теж мають такі жовтуваті можуть бути, от, але вони зовсім інші. І в нього і неприємний запах такий. Чи не потрапив часом до кошика отруйний гриб, часто перевіряють цибулею, кидаючи її під час варіння. Проте це не завжди вірний спосіб, каже Василь. Гриби, які отруйні, які мають синій пігмент, і оцей синій пігмент може забарвити цибулю. Але це не бліда поганка і не інші види мухоморів. Вони не мають того пігменту, який би забарвив цибулю у синій колір. Отруйні гриби навіть після консервування чи термічної обробки не втрачають своїх шкідливих властивостей, тому якщо сумніваєтеся, краще запитати поради у досвідченого грибника.